далекій Бразилії стартували 31-ші літні Олімпійські ігри. Вітаю в ефірі ТРК Львів «Спорт Панорама» і сьогодні ви побачите. Юні ватерполісти розпочали підготовку до сезону. На кортах Львова гаряче, визначали чемпіона міста. Юність отримає нове обличчя, стадіон реконструюють. У Ріо-де-Жанейро стартували літні Олімпійські ігри. Канікули завершились. Вихованці Львівського училища фізичної культури розпочали підготовку до чемпіонату України з водного поло. Підопічні Юрія Сидоровича розпочали тренувальний процес участю у міжнародному турнірі у Словаччині. Їхали набиратись досвіду, а привезли срібні нагороди. Враженнями від змагань ватерполісти поділились із нашою знімальною групою. Повернулись з турніру і далі до праці. У когось канікули, а юні ватерполісти Львівського училища фізичної культури вправляються у залі, бігають кроси та плавають. Підготовка до нового сезону триває. Ми зараз приступили до підготовчого періоду, займаємося загальнофізичною підготовкою, технічною підготовкою на суші, як на суші, так і на воді. Трошки підтягуємо плавальну підготовку. В принципі, підготовчий період, який дає базу для подальшого розвитку спортсмена. Тренуються у хорошому настрої, адже нещодавно наші хлопці повернулись із міжнародного турніру «Меморіал Рудольфа Штофана», де здобули срібні нагороди. Ми, в принципі, їздили на цей турнір, щоб набрати досвіду, в першу чергу, з хорошими командами. Турнір видався дуже цікавий, команди були всі рівні. Хлопці виступили на достойному рівні, показали хорошу гру. Ми відточували гру і в обороні, і в атаці. Турнір ми закінчили на другій позиції. В Словаччину дуже прийшов на високому рівні. Дуже багато досвіду ми звідти взяли для себе. Ми очікували просто набратись досвіду, але в кінцевому результаті зайняли друге місце. Це був дуже гарний результат, вважаючи, що те, що ми не відстали ні на одне очко від команди, яка нас перегнала. Просто вони по м'ячам вийшли на перше. Окрім підопічних Юрія Сидоровича, у турнірі брали участь 5 команд з Румунії, Угорщини та Словаччини. Хороший міжнародний турнір, брали участь 6 команд. Це 3 команди Словаччини, Скошиць, ШКП, Сині Дракони, Хорнец і збірна Словаччини 2001 року. Так само наша команда, команда з Румунії і команда з Мадярщини. Грали за коловою системою, іноді по 2 поєдинки в день. Грали 3 дні, перші 2 дні по 2 матчі на день і в останній день неділі один матч. Наші хлопці перемогли усіх суперників, окрім збірної господарів. Після дороги приїхали ввечері тренування, зранку вставали в 7 годині. Одна гра зранку, потім відпочинку, так як сильно не було, зразу пішли на другу гру. Звичайно ж, такий результат. Ми погано настроїлись, думали, легка команда, так вийшло. Найважче було грати зі збірною Словаччини 2001 року. В принципі, команда не є набагато сильніша за нас, але якось ми до того, що не настроїлись, не оцінили суперника, то трошки нам видалося тяжко, дуже важко. Тренер хлопців Юрій Сидорович вважає, що його команда з кожним днем прогресує. Знаєте, я задоволений тим, що першими поїхали, пограли, другим тим, що хлопці показали хорошу гру. Видно, що вони за цей останній рік досить багато чому навчилися, і, думаю, прогрес їхній видний. Одне з запорук то, що ми можемо добре зіграти в фіналі чемпіонату України. Головним ж іспитом для гравців УФК стане фінальна частина чемпіонату України, яка стартує восени. Зараз готуємося до фінального туру нашого чемпіонату України. Активно готуємося, щоб показати найкращу свою якість, то вже фінал, щоб вже повністю всі ігри вигравати, щоб стати чемпіоном. У нашому місті завершився відкритий чемпіонат Львова з тенісу. Учасники задоволені результатами, а переможці вже святкують нові досягнення. Детальніше про змагання дивіться далі. Відкритий чемпіонат Львова у нашому місті відбувся уже вдруге. Позмагатися за нагороди приїхали тенісисти майже зі всієї України. На динамівських кортах фізкультурно-спортивного товариства «Україна» вже другий рік поспіль відбувається відкритий чемпіонат Львова з тенісу. Заснували ми його разом з міською, Львівською міською радою в минулому році. І в цьому році ми проводимо його в 3 вікових групах. Це до 10 років, як регіональний турнір, до 14 років юнаки і дівчата першої категорії і чоловіки дорослі.
друга категорія турніру всеукраїнської національної рейтингу. Львівські гравці – одні з найсильніших на турнірі. Вони борються за найвищі місця. У нашому турнірі бере участь до 14 років із таких тенісистів найкращих. Це Якубечко Анастасія. Вона в минулому році була третьою ракеткою України в своєму віці. В цьому віці вона перейшла в категорію до 14 років і бореться зараз в фіналі з дівчинкою, з киянкою, чемпіонкою України цього року Зейналовою. За підсумком змагань у віковій категорії до 14 років найкращою стала львів'янка Анастасія Якубечко. У фінальному поєдинку вона перемогла з рахунком 6-1, 6-4. Серед дорослих весь п'єдестал львівський. Зараз в фіналі бореться Павло Кулабухов, минулорічний чемпіон Львівщини в одиночному розряді і парному. І в цьому році він вже в парному розряді друге місце виборов і в одиночному зараз бореться з Мар'яном Шведом. В категорії дорослих із рахунком 6-2-6-3 перемогу здобув ще один львів'янин Павло Калабухов. Рівень турніру хороший, я би сказав. Особливо мене здивувало до 14 років. Є у Львові гарні гравці, тобто теніс розвивається. Учасники, що вилетіли з турніру, мають багато вражень і готові до боротьби в майбутньому. Я вилетіла в першому крузі, проте тут на турнірі можна було і далі зіграти. В першому крузі мені попалась сильна дівчинка, і вона мене обіграла. Але далі я змогла добре грати і перемогла інших. Організатори добре підготувались до відкритого чемпіонату Львова з тенісу, забезпечили хороші умови для проведення турніру. Взагалі хочу відмітити, що цей турнір проводиться на хорошій базі, добре підготовлених кортах, де відбувалися чемпіонати України серед дорослих і інші важливі змагання. База постійно удосконалюється, підтримується. Цієї осені хочуть розпочати реконструкцію стадіону «Юність». За майже 10 мільйонів гривень планують оновити трибуни та роздягальні, а також зробити накриття від дощу. Усе за зразком кращих європейських стадіонів з регбі. Проект співфінансуватиме Львівська міська рада та регбійний клуб «Сокіл». Потренуватись на стадіон «Юність» Григорій із дівчиною приходять щодня. Газон тут, кажуть, хороший, натомість інше певні потрібно замінювати. Трибуни вимагають ремонтів, але саме покриття ще непогане, скажімо. Покриття свого часу зробили коштом рейбійського клубу «Сокіл», що останні 10 років орендує стадіон. Та грошей на повне оновлення стадіону клубу немає. Відтак спроможні хіба співфінансувати оновлення роздягалень для спортсменів. Оскільки, окрім тренувань, на стадіоні періодично відбуваються матчі із регбі. Це буде стадіон універсальний, як він є і зараз. Просто там більше ми граємо в регбі однозначно. Але там граються американський футбол, там відбуваються всякі загальні міські свята. І ми є основним орендатором. Тому, звичайно ж, там буде жити регбі, тому що там грають ветерани, діти, доросла команда, жінки грають. І ми просто хочемо, щоб була гарна трибуна. Ясно, коли ця арена стане більш візуально привабливішою, звичайно, буде багато заходів там проводитися, і бажання буде там проводити купу заходів. Я сподіваюся, що вона буде жити теж своїм спортивним, культурним, просвітницьким життям. Ця арена буде жити. Проект реконструкції стадіону передбачає оновлення головної трибуни. В планах там повинно з'явитись майже 500 місць, а зверху ще й накриття від дощу. Гроші на це шукатимуть у міському бюджеті. На проєктування так, на будівництво ще не вся сума. Я думаю, що ми будемо далі ініціювати, залежно від після того, як відбудеться тендер, як ми будемо мати розуміння, яка буде фінальна ціна запропонована переможцем, ми будемо ініціювати виділення додаткових коштів на цю різницю. Оновлений стадіон може стати не лише спортивним осередком, певен директор парку культури. Юність можна буде використовувати і для інших подій. Це потрібно було робити дуже давно, на жаль, зараз який час пройшов. Але добре, що пройшов. Звичайно, що стадіон, нормальний стадіон у Львові потрібен. Конкурсні торги відкриють наприкінці серпня. Відтак, до початку жовтня міська рада сподівається приступити до робіт, аби оновити стадіон до кінця цього року. Олімпійські ігри стартували в Ріо-де-Жанейро, а підтримку спортсмени відчувають із дому. У сквері біля обласної ради відбулось урочисте підняття олімпійського прапора. Підняття олімпійського прапора та державного прапора України – це захід, який традиційно супроводжує відкриття Олімпіади. Це такий символічний жест про те, що Львів – одне з тих міст, яке приєднується до олімпійського руху.
Події, приурочені відкриттю Олімпійських ігор, відбуваються не лише у Львові, а й у інших містечках Львівської області. Здебільшого відбуваються сьогодні урочистості, власне, в день відкриття 31-х Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро. І, безумовно, районні містечка теж підтримують такі ініціативи і дуже часто організовують також підняття прапора. Тут можна побачити і спортсменів, і представників влади, і просто любителів спорту. Я побажаю спортсменам в Ріо, щоб їхні серця горіли олімпійським вогнем, вогнем миру, вогнем перемоги, і щоб кожен з них привіз золото. Українські кольори на Олімпіаді в Ріо захищатимуть 206 спортсменів, серед них 18 представників Львівщини. Хочу побажати їм бути міцними, щоб спортивна удача була з ними. І щоб вони пам'ятали, що вони виступають не тільки заради себе, а заради своїх, і тільки себе, і своїх рідних і близьких, а лише й заради нашої країни. Львівщину на найважливіших іграх чотириріччя в Ріо-де-Жанейро представлятимуть 18 спортсменів, які виступатимуть у 8 видах спорту. Ми розпочинаємо знайомство із нашими атлетами. У сьогоднішній програмі ми детальніше розповімо про львівських борців, фехтувальниць та кульових стрільців. Найчисельніша делегація від області саме з вільної боротьби. Це й не дивно, бо львівська борцівська школа – одна з найсильніших у світі. Оксана Гергель – найкраща спортсменка Львівщини 2015 року, чемпіонка світу у ваговій категорії 60 кілограмів, також студентка Львівського державного університету фізичної культури. Їй 22 роки. Оксана Гергель – вихованка заслуженого тренера України Андрія Пістуна та Юрія Копитка. Вона стала чемпіонкою світу, але вона стала чемпіонкою світу в неолімпійській ваговій категорії. Тут вона зараз бореться в іншій ваговій категорії 58 кілограм, хоча вона виграла чемпіонат світу в 60 кілограм. Для неї буде складніше, тому що там вага насиченіша, там, ну, перша, хто є, там дуже сильна японська спортсменка, триразова олімпійська чемпіонка. Юлія Ткач – чемпіонка світу, дворазова чемпіонка Європи, виступає у ваговій категорії 63 кілограми. Спортсменка займає першу позицію борцівського рейтингу. Їй 26 років, заміжня, виховує сина. Фахівці десь називають одної з фавориток, це Юлію Ткач, ваговій категорії 63 кілограми серед жінок. От, вона останнім часом перемагала свої багатьох основних конкуренток і зараз знаходиться в хорошій, як кажеться, спортивній формі. Юлія Хавалджи-Благіння. У скарбничці 26-річної Юлії вже багато медалей європейського та світового гатунку. Бракує лише олімпійської. У світовому борцівському рейтингу дівчина посідає 9-ту сходинку у ваговій категорії до 53 кілограмів. Тренувалась під керівництвом Олега Сазонова. Для мене було, ну, таким приємним сюрпризом завоювання неї ліцензії. От, бо там також вага дуже сильна, там то знову ж таки фаворит там японка, триразова олімпійська чемпіонка, 11-разова чемпіонка світу. Там от є шведська спортсменка, яка теж була чемпіонкою світу, Софія Матсон. Там є там, ну, багато сильних конкурентів, тому все буде також залежати, як зможе налаштуватись. І в тих мінімальних, можемо сказати, в мінімальних таких от десь в рівних поєдинках треба перемагати. Алла Черкасова, 27-річна борчиня, є володаркою Кубка світу та призеркою Чемпіонату світу та Європи. Виступає у ваговій категорії 75 кілограмів. Навчалась Алла у Львівському державному університеті фізичної культури. Тренує дівчину Андрій Пістун. Черкасова Алла також вона завоювала на одному з ліцензійних турнірів, можна сказати, десь чи не на останньому, чи на передостаннім, зараз не буду в статистику вдаватись, завоювала ліцензію. В принципі, досвідчена спортсменка була там і призером і чемпіонату світу, і Європи, так що є в неї, ну, шанси боротися, а все буде, знову ж таки, залежати від того, там, бо є там хтось більші фаворити, хоча важка вагова категорія, там
все міняється, все, як кажеться, все буде залежати також, який в неї буде жереб, як вона підійде сама до того, так би сказати. Андрій Квятковський, вихованець Львівського училища фізичної культури, виступає у ваговій категорії до 65 кілограмів. Квятковський також, він вже досвідчений борець, вже це для нього друга олімпіада. Ясно, що йому потрібно зараз реалізовувати себе, бо шансів може більше і не бути, а в такій вагі, але зараз також в нього ж було саме те, що і в Гергель був в перервах, хоча я надіюсь, він готувався, тренувався, не скидував оборотів. А тепер перейдемо до кульової стрільби. Наталія Кальниш – майстер влучно стріляти з усіх положень з гвинтівки. Для 42-річної спортсменки Олімпіада в Ріо буде вже п'ятою. Найбільше досягнення до цього – восьме місце на іграх в Афінах. Роман Бондарук – бронзовий призер Чемпіонату Європи 2015 року. Це також не перша Олімпіада для спортсмена. Досвідчений Роман Бондарук, який вже був за крок до олімпійської медалі свого часу, четверте місце, тому він… Напевно, вже йому 42 роки, так, і напевно він постарається так тріснути дверима. Павло Коростельов. У скарбниці хлопця вже є олімпійське золото, щоправда, юнацьких ігор. Поїздка в Ріо стане для Павла дебютом у дорослій олімпіаді. Також спортсмен є неодноразовим володарем найвищих нагород чемпіонатів світу та Європи. Павло Коростельов – молодий спортсмен, який в віці 17 років вже став заслуженим майстром спорту, чемпіоном юнацьких олімпійських ігор, знає вже смак дорослих перемог. Зараз йому 18 років, і від нього можна сюрпризів також очікувати. В нього ще, звичайно, все попереду. Це винятковий, справді, це феномен такий. Ми подивимося, як йому буде перша олімпіада доросла, як він її пережує. Олег Царьков – випускник Львівського державного університету фізичної культури. Йому 28 років. Царьков Олег. Він на підйомі знаходиться. В нього цей сезон успішний. В кінці минулого вже почав добрі результати показувати. Також праві можна чекати високого результату. Завершуємо сьогоднішнє знайомство з олімпійцями представленням фехтувальниць. Яна Шемякіна може похвалитися не однією медаллю у своїй скарбничці, однак найважливіше, що серед них вже є олімпійська. На минулих іграх чотирирічя Яна виборола золото у фехтуванні на шпазі. Яна Шемякіна, вона в потрібний час, в потрібному місці вміє сконцентруватися і показати найкращий свій результат. Так колись було на чемпіонаті Європи, так було на Олімпійських іграх в Лондоні. І маючи такий досвід і якості необхідні, вона також вправі очікувати того, що вона зможе свій найкращий результат показати. Будемо на це сподіватися. Ксенія Пантелєєва в активі 22-річної шпажистки – срібні та бронзові нагороди зі змагань європейського та світового масштабу. Спортсменка каже, що їй більше подобається фехтувати в команді, ніж індивідуально. Особливо додала в майстерності Ксенія Пантелєєва. В останні роки вона показує такі стабільні результати, входить в 16 на багатьох змаганнях входила в 16 кращих в світовому рейтингу. І на загал сподіваємося, що ця команда, ми не сумніваємося, що вона попаде в 8 кращих, а якщо успішно складеться ситуація в зустрічі з Китаєм, вони після відбіркової зустрічі з Бразилією зустрічаються з збірною командою Китаю. Якщо все складеться нормально, то можемо розраховувати на медалі. Анфіса Почкалова разом із Ксенією виборола бронзу на командному чемпіонаті світу. Також спортсменки піднімались на третю сходинку п'єдесталу 27-ї Всесвітньої літньої універсіади. Тренує львівських фехтувальниць Андрій Орликовський.
За кілька днів до старту Олімпійських ігор у Ріо путівку на головні спортивні змагання отримав дворазовий чемпіон Європи, призер чемпіонату світу, заслужений майстер спорту Ігор Шемечко. 31-ші ігри в Ріо-де-Жанейро стануть для нього вже третіми поспіль. Львів'янин замінив важкоатлета із Краматорська Романа Зайцева, який зазнав спортивної травми та не зможе взяти участь в Олімпійських іграх. Спортсмен був прооперований та зараз проходить реабілітацію. Далі у спортпанорамі дізнаєтесь про найкращих представників області зі стрільби з лука, сучасного п'ятиборства, важкої атлетики, художньої гімнастики та веслування на байдарках і каної, які вирушили у Ріо. Вероніка Марченко – чемпіонка Європи зі стрільби з лука, найкраща спортсменка Львівщини за підсумками травня 2016 року. Вся надія на Вероніку Марченко. Вона також на підйомі, молода спортсменка, і цей рік в неї вдалий. Якщо цей підйом у неї, вона буде перебувати на піку своєї форми спортивної, зможе поборотися за високі місця. Тарас Міщук – 21-річний спортсмен, веслувальник на байдарках і каное. Чемпіон Європи та бронзовий призер чемпіонату світу у 2015 році. Виступає у парі з Дмитром Янчуком. Останні роки так стрімко прогресує Тарас Міщук. Він в юнацькому молодіжному змаганнях юнацького молодіжного рівня здобув нагороди там на чемпіонатах Європи і світу і має вже смак, знає смак і досвід має. І він зараз на такій хвилі підйому увійшов до національної збірної команди України для участі в Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро. І зараз він теж перебуває на підйомі. Він також здатний в складі двійки боротися за високі місця. Андрій Федечко – український п'ятиборець, майстер спорту міжнародного класу, вихованець Львівського училища фізичної культури. У лютому 2015 року здобув срібну нагороду зимового чемпіонату України з сучасного п'ятиборства, а в липні цього ж року виборов бронзу на чемпіонаті світу в Берліні. Якщо говоримо про сучасне п'ятиборство Андрій Федечко, це сюрприз, звичайно, цьогорічний, коли він став там бронзовим призером чемпіонату світу. Досить неочікувано для багатьох. Ну, серед спеціалістів, може, там, хто його ближче знав, може, на це і сподівалися. Але загалом так неочікувано високий результат. І, ну, якщо Андрієві вдасться десь на такому ж рівні на Олімпійських іграх себе проявити, ну, то це буде, безумовно, великий успіх. Володимир Воза – вихованець Жидачівської школи важкої атлетики. 20-річний спортсмен завоював срібну нагороду на чемпіонаті світу 2015 року. У тому ж році став абсолютним переможцем змагань серед юніорів. Молодець, він завжди показував хороші результати, він завжди був фанатом. Я думаю, що ця Олімпіада буде для нього такою більш, ніби як пристрілятися, бо якраз Володя, він може, в принципі, виборювати і нагороди, і перемагати на таких змаганнях. В нього дуже мало досвіду, йому тільки 20 років, і це дуже престижно в 20 років попасти на такий турнір. Це перша для нього Олімпіада, і як він подолає свої нерви, так він і виступить на ній. Фізично він дуже гарно готовий, технічно він прекрасно готовий. Єдине, щоб побороти свої нерви. Якщо він це зможе, я думаю, що він виступить достойно, і ця вже Олімпіада дасть йому наснаги на наступні Олімпіади, покажуть, ну, просто фантастичні результати. Я в цьому Анастасія Возняк – вихованка Львівської школи художньої гімнастики «Динамо», дворазова призерка Європейських ігор. Анастасія Возняк – успішна спортсменка. Вона вже останні так, 2 роки закріпилася в збірній команді національної України. Поборотися за високі місця можливо, тим більше, що вже досвід такий, там, 8-х місць вже є у наших спортсменів, львів'янок. Ну, побажаємо Анастасії також себе проявити якомога краще. Минулі 30-ті Олімпійські ігри відбулися у Лондоні. Для збірної України і для львів'ян, зокрема, вони були досить успішними. На завершення програми спробуємо пригадати миті лондонських перемог спортсменів з прапором України. На Олімпійських іграх в Лондоні наші спортсмени завоювали 20 медалей, а у медальному заліку України посіли 14-те загальнокомандне місце. Українську скарбничку поповнили 6 золотих, 5 срібних і 9 бронзових медалей. Перше золото для України виборола фехтувальниця львів'янка Яна Шемякіна, ставши олімпійською чемпіонкою в індивідуальних змаганнях шпажисток.
Цього року Шемякіна мріє повторити свій олімпійський успіх в Ріо-де-Жанейро. Фехтувальниця Ольга Харлан теж не підвела, здобувши бронзову нагороду. Жіноча парна четвірка Катерина Тарасенко, Наталія Довгодько, Анастасія Коженкова та Яна Дементьєва здобула першу олімпійську перемогу України в академічному веслуванні за історію незалежності. Відзначилися наші спортсмени у веслуванні на байдарках і каное. Юрій Чебан став олімпійським чемпіоном на каное-одиночці, а Інні Осипенко-Радомській вдалося стати дворазовою призеркою, завоювавши два срібла на байдарці на дистанціях 200 і 500 метрів. Важкоатлети у свою чергу додали Україні дві медалі. Олексій Торохтій став олімпійським чемпіоном у категорії до 105 кг, а Юлія Калина з особистим рекордом виграла бронзу. Представники легкої атлетики виграли три медалі. Срібло дістали з Олександру П'ятниці в змаганнях з метання списа, а Ольга Солодуха у секторі для потрійного стрибка взяла бронзову нагороду. Також третє місце зайняли українки Олеся Пов, Христина Стуй, Марія Ремень та Єлизавета Бризхіна в естафеті 4 по 100 метрів. Олена Костевич – друга українка, якій вдалося стати дворазовим призером на Олімпіаді 2012. Першу бронзу чемпіонка взяла у стрільбі з пневматичного пістолета з 10 метрів, а потім відвоювала третє місце у стрільбі з пістолета з 25 метрів. Бронзу отримав і український гімнаст Ігор Радивілов. Він піднявся на п'єдестал пошани в Лондоні за змагання з опорного стрибка. Валерій Андрійцев – єдиний з борців-вільників здобув медаль для України. Він виграв срібло в категорії до 96 кг, перемігши бронзового призера Пекіна та чинного чемпіона світу. І як тут не згадати тріумф українських боксерів? Вони вибороли для України найбільше медалей, ставши справжнім відкриттям Олімпійських ігор 2012. Олександр Усик та Василь Ломаченко отримали золоті нагороди. Після бою Усик вразив лондонську публіку запальним гупаком. Денис Берінчик, який теж славиться виконанням гупака, після кожної перемоги над суперниками, став срібним призером. Бронзові нагороди завоювали Тарас Шелестюк та Олександр Гвоздик. Чого чекати від Олімпіади 2016 в Ріо, ми дізнаємося зовсім скоро. І це все про спорт на сьогодні. Наступний тиждень обіцяє бути цікавим та багатим на олімпійські рекорди. Про них обов'язково поговоримо у суботу у «Спортпанорамі». Дякую за увагу і бувайте здорові!